Обласна організація Національної спілки журналістів отримала нового очільника. Ним став колишній виконуючий обов'язки голови Петро Мельник. В журналістиці він з 90-го року є лауреатом обласної журналістської премії, нагороджений відзнаками Національної спілки. З 88 делегатів з усієї області на вибори прибули 75. Нагадаємо, екс-очільник обласної організації Юрій Сердюченко склав повноваження рік тому за особистими обставинами. А як обирали нового очільника, розкаже Олександра Ільченко. В актовій залі центру «Акустика» збираються журналісти. Молодь, ветерани, представники районних ЗМІ зустрілися, щоб обрати нового голову обласного осередку Національної спілки журналістів. Спочатку, впродовж 2 годин, колишній голова та поки що виконуючи його обов'язки відзвітували про успіхи та невдачі своєї роботи. Для обласної організації і самої, як і для засобів масової інформації, настали критичні часи в фінансовому плані. Тобто нам вдалося зібрати значно менше членських внесків, ми майже практично не отримали державної допомоги, ми практично майже не отримали допомоги з обласного бюджету. Протягом виступів говорили передусім про нововведення та їхні наслідки, зокрема, роздержавлення комунальної преси та перехід від державного телебачення до громадського. Приклад Новомиргородської районної газети. Приклад, як можна чинити у редактора, якого ви добре знаєте, Піскову, без будь-яких попереджень, без будь-яких внесень, як це треба, засновниками, ставлять питання на сесію районної ради і звільняють з роботи, обираючи іншу людину, будемо говорити, не професіонала, який не є журналістом. Серед здобутків назвали організацію семінарів, видання книжок, вручення премій та щорічний журналістський фестиваль. Цей фестиваль є, він популярний, він існує і він повинен жити далі. Я вдячний колегам, які беруть в ньому участь. Традиційно це десь 2-2,5 десятки самих активних наших колег. Ми їздимо по області, ми знайомимося із тим, як живуть райони, регіони, як працюється там людям, які є підприємства, організації, як живуть наші колеги в засобах масової інформації. Під час обговорення виникло ще одне питання. Єдина премія журналістська, яка без імені. Тому що вона називалася імені Юрія Яновського. Не хочете ім'я Яновського, то давайте якісь знайдіть інше, але щоб премія була, мала свою назву. Я пропоную нашому новому правлінню долучити комусь із нових членів правління, проконсультуватися з цими науковцями, підготувати публікації широкі у ЗМІ. Я думаю, що там є імена, якими можна назвати нашу регіональну журналістику, нашу обласну премію. Потому перейшли до виборів. 74 за, утримався один. Головою обласного осередку Національної спілки журналістів України обрали Петра Мельника. Інших кандидатів на посаду голови не висунули. Вибори голови пройшли без дискусій, на відміну від обрання правління. Петро Мельник не врахував пропозиції членів спілки щодо включення нових делегатів. Врешті, після тривалих суперечок, деякі кандидати заявили про самовідвід. Через це до переліку довелося вносити зміни. Голосували за кожного з 14 кандидатів окремо. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий, День за днем.